починає відчувати, що ми не повинні чекати, що там влада на все зляне, або бюджетно завершує, або чогось іншого, а влада повинна створювати умови. І от про це ми сьогодні будемо говорити. Як створити більш такі сприятливі умови для того, щоб розвивався бізнес. Бо бізнес, його не треба підтримувати, бізнес треба стимулювати. І про це ми сьогодні будемо говорити. Знаєте, що дуже важливо? Те, що розвиток торгівля дійсно, ну це як перший крок, так? Бо коли людина, вона повинна, чи вона хоче створити бізнес, чи вона вимушена це робити, тому що саме малий бізнес, це там дуже часто сімейний бізнес, і це для підтримки життєздатності і життя родини. Тому розвиток торгівля – це перший крок. Але, шановні колеги, у нас у всіх є інтернет. Ми всі дивимося і бачимо, що відбувається поза межами міста, області і поза межами країни. Ми бачимо, що ми в системі глобальної економіки регіон, Чернігівська область, ми повинні знайти своє місце. Це означає, що запровадження інформаційних технологій, запровадження того бізнесу, який використовує якісь інновації, якісь креативні ідеї. Оце майбутнє. Дійсно майбутнє. І влада повинна створити умови. Тобто мовити про що? Що треба усунути всі бар'єри, які є застарілі норми. Наприклад, коли бізнесу, який нараховує там 2-3 особи, треба заповнити кучу паперів, договорів, потім піти до декількох інстанцій для того, щоб що, щоб закрити бізнес.